Вітаю, друзі. Взагалі, цей ефір повинен був присвячений геть іншому. Це була і війна навколо Ірана і багато іншого. Але скандал, який вибухнув через заяви Зеленського, в агресивні дії Угорщини і наслідки, які ми зараз спостерігаємо, дуже помітно впливають не тільки на внутрішні питання України, а й на зовнішній ракурс. І от про все це ми будемо сьогодні говорити. Про це, про деякі інсайди, які вже є, які ставлять нові питання на тлі того, що відбувається у нас зараз з Угорщиною. Будемо говорити і про переговори, про війну в Ірані, як вона впливає на нашу ситуацію. Взагалі, є багато тем, які треба сьогодні висвітлити. Про все це та інше будемо говорити сьогодні з фаховим політологом Олегом Саакяном. Олеже, вітаю. Привіт, Бориславе. Як завжди, радий бачити і чути. Вітаю. Так само радий бачити тебе сьогодні в ефірі. Олеж, дивись, не є таємницею, ми заздалегідь говорили з тобою про те, що відбулося, і погодилися, що ця тема повинна бути темою головною цього ефіру. Але я не проговорював з тобою запитання. Тому почнемо з найцікавішого. Тролінг Зеленського, він вже призвів до реальних проблем. Вже навіть лідер угорської опозиційної партії ТИСА Петер Мадяр розкритикував погрозливі заяви Зеленського щодо Орбана, закликавши президента України пояснити свої слова. Коментар стосувався блокуванням Орбаном кредиту ЄС до України, і суперник Орбана на майбутніх виборах закликав Зеленського пояснити, що він мав на увазі. Цитую, це важливо. Жоден іноземний державний керівник не може погрожувати нікому, жодному угорцю. Ні уряду Орбана, що йде у відставку, красиво сказав, ні майбутньому уряду ТИСи. Тому я закликаю українського президента пояснити свої слова, і якщо він дійсно це сказав, то відкликати їх. Після того, як Зеленський промовчав, Мадяр зробив наступний крок, бо розуміє, чому це робиться. Він заявив, що, до речі, він перемагає зараз Орбана десь на 20%, він заявив, що жадає від ЄС розірвання відносин з Україною, поки Зеленський не вибачиться. Дивись, що не так з заявою Зеленського на адресу Орбана і про ЗСУ? Поясни нашим глядачам, тому що в Україні величезна кількість людей в захваті від цього стендапу і не можуть зрозуміти, чому навіть Єврокомісія засуджує цю заяву. Тут є декілька, як завжди, в принципі, точок, з яких можна подивитися на ситуацію, але всі вони зведуться до того, що це шкідливо. А тепер, якщо розібратися по порядку. Вибач, будь ласка, це, до речі, унікальний випадок, коли заява Зеленського об'єднала опозицію і владу в Угорщині проти України. Це страшна ситуація. Направду, якраз оце, по-моєму, чи не єдиний момент, який зараз може бути десь там хоча б на фінішній прямій в плюс Україні. Але це єдине, мабуть, що можна в цьому знайти. Чому? Перше, почнемо з того, що взагалі з Угорщиною Україні потрібно було би діяти максимально, ну, скажімо так, в режимі ветеринара. Можуть вийти, можуть гарчати, що завгодно робити, а ми маємо просто посміхатися. Ми з тобою вже говорили, я багато разів в ефірах, в своїх стрімах говорив про те, що я би взагалі ще місяць тому передав би коментування всього, що заявляє Орбан, Сіярто, всі інші, взагалі Міністерство охорони здоров'я. От щоб це не МЗС, не Офіс Президента коментував, а прес-секретар Міністерства охорони здоров'я. А потім, якщо прям будуть взагалі загострені заяви, от як були, ми там силою по дружбі будемо відновити, ніяких компромісів, ніякого іншого, це ніякої капітуляції, ми переможемо і так далі, то мав би виходити прес-секретар Міністерства охорони здоров'я і коментувати, що ми з занепокоєнням відносимося до тези про застосування сили паном Орбаном. І Україна з розумінням ставиться до особливих електоральних потреб пана Орбана, але тим не менш висловлює своє занепокоєння і чекає на роз'яснення. А після цього виходить головний лікар Київського психоневрологічного диспансеру і каже, от, знаєте, просто так, невзначай журналісту якогось телеканалу українського, і говорить, там прес-секретар нашого профільного міністерства, мені здається, не зовсім коректно прокоментував ситуацію навколо Орбана. Я, звісно, не беруся лізти в дипломатію, але виходячи з моєї спеціальності,
Мені здається, що треба все ж таки вчити матчастину тим, хто представляє Міністерство охорони здоров'я. При такого вигляду, розладах, при загостреннях необхідно діяти наступним чином. Це ж все ж в медицині описано в підручниках тощо. І потім ми з тобою, інші, розбираємо це, і чи хто правий спікер Міністерства охорони здоров'я, чи головний лікар Київського невропсихологічного, психоневрологічного, верніше, диспансеру. І взагалі варто було їм коментувати, не варто було, чому в такому тоні. Коротше кажучи, стібатися, знецінювати і ігнорувати. Але ж ні. Зеленський підіграв Орбану тим, що дав волю емоціям. По-людськи можна зрозуміти, і чому українці аплодували цій заяві, я також розумію. Але знову ж таки, режим ветеринара. Наша задача не робити приємно, а задача робити корисно. І Зеленський мав би робити корисно в цій ситуації, а не приємно. Бо приємно шкідливо, дуже шкідливо. І якщо в ситуації з Мадяром, направду, нічого катастрофічного для нас не трапилося, чому? По-перше, він заходить на поле Орбана зараз і легко відбиває тезу про те, що він український ставленик, і взагалі його підтримує Україна тощо. І це нам на користь, бо Мадяр значно краще, ніж Орбан при будь-яких розкладах. А друге, ну, хай це й буде витрізляючи душ зараз, бо і я це казав раніше в ефірах, перепрошую, це самоцитування, але це той випадок, коли я собі це дозволю зробити. Що, по-перше, не треба самообманювати з приводу пана Мадяра. Подивіться його політичну кар'єру. Він угорський політик в першу чергу. Абсолютно. Так от, подивіться його кар'єру, звідки він, які заяви робив тощо. Раз. Два. Зараз в нього ситуативна така ситуація, що йому вигідніше це. Три. Коли він обереться, він має бути прем'єр-міністром всієї Угорщини. Тієї Угорщини, яку зараз розривали цією виборчою кампанією, в якій Орбан розкачав антиукраїнську істерію до пікових значень. І йому треба буде це зшивати. Він зможе це зшивати навколо любові до України? Ні. Він буде займати позицію, яка має як мінімум не протирічити, не тригерити опонентів, а забирати у Орбана звідтиля соціальну підтримку. Не такий градус, то що урівноважуючим, м'якіше, центральніше, не так радикально, але він не буде проукраїнським прем'єром Угорщини. Інакше він перестане бути прем'єром. Це ж зрозуміло. І Орбан пролетить на цих виборах. Можливо. Сподіваємося. Але Орбанівський вплив залишиться. І він ще буде на мінімум один електоральний цикл створювати політичний порядок денний. І до того ж, політична сила Орбана не пролетить повз парламент. Вони будуть другими, скоріш за все. Питання лише в тому, другими прямо в потилицю чи другими з великої дистанції. Другими з великої дистанції, значить, маргіналізуються, Орбана можуть навіть посадити. Чому Орбан зараз таки і агонізує, і хапається за все? Буде дихати в потилицю, там 3-5% різниця буде, плюс-мінус 5 плюс-мінус, називаємо так. Він зможе мати надію на реванш, Б, він зможе попити багато крові, він зможе багато чого заблокувати, а там когось перекупити, а там щось ще інакше трапиться. Є ще місцеві вибори, місцевий рівень, на якому у Орбана непогані були результати. В них є цілий Дебрецен, який вони перетворили в альтернативу Будапешту, туди всі інвестиційні проекти зливали, де їх мер в Будапешті навпаки мер опозиційний. Відповідно, там живий політичний процес, який ще буде. Тому і з точки зору краху ілюзій в Україні, зараз Мадяр прийде, порядок наведе, це також корисно. Ми все одно би це мали би за 1,5-2 місяці. Але мене більш непокоїть наступне. По-перше, рівень тепер антиукраїнськості через те, що Зеленський не підіграв Орбану, буде вищий, і відповідно і Мадяр, і всі інші опиняться в гіршій ситуації. Ми опинимося в гіршій ситуації. Раз. Два. Позиція ЄС. Коли ЄС зараз намагається всіляко перетерпіти вибори в Угорщині, бо нерішучі, негідні, не різні, які завгодно, вони упустили цей момент ще раніше. І просто пересидити Орбана – це не рішення, бо далі буде Болгарія, далі буде ще хтось. Потрібно змінюватись. Але от саме по Угорщині зараз не можна робити різких кроків, бо все, що можна було зробити, треба було робити раніше. Зараз вже фінішна пряма. І коли ЄС сидить і просто намагається, щоб зайвого кроку не зробити, і взяти хоч якось допомогти Україні в цій ситуації, хоч якимись модальностями, такими казуїстичними формулюваннями, не дати пасу Орбану, але допомогти Україні, Україна бере і стріляє в спину.
Я собі уявляю зараз, якими матами просто цю новину зустріли в ключових столицях ЄС. Бо сидить людина. Вибачте, переб'ю тебе, зразу даю інсайт. Маленький, поки. Після заяви про живіт Орбана, пам'ятаєш цю історію, соцопитування показали зростання рейтингу Орбана і підтримки його на майже 3%. Ну, мені це, до речі, пояснили Зеленському і сказали, не чіпай його. Ти бачиш, ми на нього взагалі не реагуємо. Він просуває євроскептицизм. Ми не реагуємо. Він атакує Брюссель. Ми не реагуємо. Навмисно, чому не давати паса? Бо зараз вся Європа чекає, коли Орбана можна буде не просто якби виключити з процесів, а розблокувати величезну кількість запущених процесів, які заблоковані саме Орбаном. Це не тільки по Україні, і це треба розуміти. І тут відбувається подія, це дуже важливо, коли Мадяр повинен бути кращим навіть за Орбана і підіймає рівень антиукраїнськості. І це треба розуміти. Далі, що говорять сьогодні європейці? Вони кажуть, ну Орбан правильно звертається технологічно, правильно звертається до своїх прихильників. Хто не знає, в Європарламенті у Орбана є своя група, якщо ви не знаєте про це. І це не група угорців, це доволі велика і вже впливова група. Так от, що він робить? Він каже, як можна цих дикунів кликати до Європи, якщо вони замість політичної дискусії пропонують погрози збройними силами країни, які створені для захисту територіальної цілісності. То про що йдемо? Це настільки тупориле підігрування Орбану і настільки заганяння Мадяра в деякі, от правильно сказав, коридор, який він повинен це робити. Якщо він не буде, скажуть, ага, він так і ставлений. До речі, я сьогодні моніторив угорську пресу. І Google підсовує мені контекстну рекламу. Ти не уявляєш, скільки там облич Зеленського. І я був шокований, я ж не заходив туди так, на моніторів, величезна кількість негативу, і всюди Зеленський Мадяр, Мадяр Зеленський, Зеленський грабує вас. Орбан дійсно цю тему педалює. І тут наш сонце сяє. Ні, я розумію, що він міг прорахувати як. От коли мене атакували в Білому домі, українці мене підтримували. Зараз мене теж Орбан атакує, вони мене знов підтримують. В Україні пару відсотків довіри це може і додасть Зеленському. І навіть рейтинг. Але ми втрачаємо зараз наших партнерів. І більше того, заганяємо самі себе в дуже неприємний кут. Поясню, про що йде мова. Ми сьогодні залежимо від ЄС фінансово, дипломатично та в співпраці. Більше того, це нам потрібні 90 мільярдів від Європи кредиту, безвідсоткового, але кредиту. І нам потрібен вступ до єС. Не Угорщині, нам. І незалежно, хто буде очільником Угорщини, нам треба з ними буде говорити. І про це треба розуміти і запам'ятати. Тому у спілкуванні з партнерами варто бути як мінімум вічливими і коректними. Ніхто не просить бути підлабузниками. Коректно, з власною гідністю підходить до цього питання. Скажи мені, будь ласка, до тебе запитання. То чи наблизили заяви Зеленського Україну до розблокування кредиту на 90 мільярдів і чи наблизили Україну до вступу до ЄС? Які загрози це несе для нас сьогодні, особливо враховуючи, що зараз Орбан через власні образи упреться 100%, і до квітня, навіть до кінця квітня, вже не зрозуміло, як розблокувати ці гроші. Оця бидлодипломатія була використана для того, щоб Орбану допомогти переобратися, чи те, що Орбан ворог України, так всім зрозуміло. Навіщо йому допомагати в його бажанні? Давай я дуже коротко відповім. Це саботує все це, Б, це заважає всьому цьому. Але по порядку. Перше, Орбан від цього стать не виграє. В результаті при своїх залишиться плюс-мінус. Мадяр від цього може виграти або залишитись при своїх. В будь-якому разі програє Україна. Але Орбан не виграє. В чому ще й весь парадокс.
Другий момент. З приводу 90 мільярдів, я думаю, що Орбан їх все одно б не розблокував би, знаходив би інші приводи, але це не означає, що ми маємо йому допомагати і маємо собі же по ногах стріляти. Я вже казав, що я вважаю, що по коментуванню Орбана Мінохорони здоров'я. По дружбі треба допускати комісію, формувати її пару тижнів з угорців, словаків, німців, британців, де на кожного угорця поставити по одному британцю і німцю, так далі. Красиво, кагалом, всі разом. Ще один раз вона зірветься через безпекові певні проблеми. Потім комісія приїде. Це все буде десь там в другій половині березня, бо треба, щоб вже всі зібралися, всі приїхали, все узгоджено було. Комісія подивиться, як там все розбомблено в певних ділянках. Ну так, це можна відновити. Для того треба гроші. Є, скаже, звісно, ми дамо гроші. Там не знаю, 20 мільйонів чи скільки то там євро, скільки треба, не знаю, 5, 20, 30, 7, 2, неважливо. Яка там сума буде, гроші. Україна скаже, звісно, ми готові відремонтувати. І ось вам розрахунки, все, ми це зможемо запустити 2 травня. Відновити транзит нафти. Таким чином, щоб це не відбулося до виборів, щоб це не було орбанівською перемогою, розмазати це на перемогу багатьох, ще й так, щоб це було роздроблено, ще й зробити з цього серіал того, як Україна героїчно допомагає відновити нафту для Угорщини, підкреслюючи кожного разу, що але в кінці року ця лавочка закриється, тому що заборона загальноєвропейська діє, тому що це російська нафта тощо, але ми, йдучи на, не знаю, як там, захищаючи інтереси і так далі, угорського народу, бла-бла-бла, ми на це йдемо. Але розмазати і віднести. А в випадку ситуації з цією недолугою, абсолютно недопогрозою Зеленського, недожартом, я не знаю, як це назвати навіть. Я не знаю, хотів він позагравати з електоратом. Ні, я пояснюю цей феномен дуже просто. Зеленський є популістичним політиком, причому талановитим популістичним політиком. Він завжди поповиною пов'язаний з суспільними очікуваннями. Він відчуває суспільство. Інколи відривається, інколи повертається, але плюс-мінус він знаходиться в коридорі відчуття пересічного українця, що його і тримає на плаву і дає змогу йому бути і президентом воєнного часу, і невоєнного, і вироком, і невироком, чим завгодно. Він все одно тримає достатньо високий рівень комунікації і зв'язку з суспільством. І це ж має свою позитивну і негативну сторону. Позитивно, що він діє так, як українці хочуть від нього бачити, коли він абсолютно по-дворовому, по-криворіжськи, по-пацанськи стає і каже «ні». І він не прогинається. Але у цієї ж монети є зворотня сторона. Що і в моменти, коли потрібно просто промовчати, не вдається. Знову включається той самий бик. І там, де подобається бик, і там, де не подобається бик. Верніше, не так. Там, де потрібно, і нам подобається, і там, де не потрібно. Так само це вмикається. Тому це дві сторони просто однієї медалі, де Зеленський однаково діє, абсолютно не гнучко до контексту і потреб моменту. Але що робити? Я сидів сьогодні і думав, от вся ця ситуація взагалі, тому що як тільки вона трапилася ще вчора, ну, стало зрозуміло, що це буде катастрофа. І ми ще навіть не всі отримали негатив від цього, це нас наздоганятиме ще достатньо довго. І цю ситуацію треба зняти якомога швидше. І До речі, вибач, будь ласка, сьогодні найкраще, я вважаю, зранку написав Валерій Пекар. Він сказав, це не конструктивно, це не несе користі України, треба негайно погасити цей скандал вибаченням. Гідно, коректно, з збереженням обличчя, і сказав, там форму можна знайти, але це треба зробити. Але Зеленський що робить? Він втік на фронт. Ну, давай так, відверто. Втік. Це от звучить саме так. Бо коли він не знає, що робити, це не перший випадок, і ми про це поговоримо трохи пізніше, він втікає на фронт. Він втікає, щоб сфоткатися там, і при тому, давай так, не на фронт, ми кажемо, при фронтовій території. Але ж питання не знято, ну давай відверто. І ти правильно кажеш, нас буде це наздоганяти. І от я чесно не можу зрозуміти, хто йому порадив таку дурню, і чому йому не порадили геть інше? Вибач зараз і скажи, що сильні люди вміють визнавати свої помилки. Я визнаю. Красива історія. Визнаю, тому що Україні це потрібно. Все. Да я сам би аплодував йому і сказав би, от, по-дорослому, тому що зміг, тому що зрозумів. Але це не відбувається. А я би зробив би інакше.
Тобі вірю. Я би зробив би двохходівку. Я би вибачився, причому так правильно вибачився. І це вибачення туди б зав'язав би, що якщо в цьому побачив Орбан загрозу, я її не мав на увазі, і це абсолютно по-чоловічому, я маю вибачитись. Це не про загрозу. Якщо це образило наших угорських друзів, вірніше не так, не якщо, всіх, кого серед угорських друзів це образило, я також приношу свої вибачення. Але я й виконую свою обіцянку. Камера від'їжджає, він на сході, поруч з ним закарпатський угорець, Мадяр. українець із ЗСУ, і він набирає Орбана по телефону. Говорить Орбану, якщо він підіймає слухавку, що я вибачаюсь перед тобою, якщо ти побачив тут загрозу життю, це було не про це, і виконуючи обіцянку, даю телефон ЗСУ. І той звертається угорською, що ми тут на фронті, нам необхідно все це і так далі, і стільки-то українських угорців Занадто воює. розумно для нашого шоумена. Вибач, занадто. Якщо він не бере слухавку, то Зеленський так каже: я виконав свою обіцянку, я вам дав змогу. Ще раз приношу вибачення перед всіма, кого могла образити ця моя емоційна фраза. Крапка. Сакян, Красиво? коли ти будеш радником Офісу Президента, я буду спокійніше спати. Не скоро це буде точно. Ну, З але багатьох причин, ти сам розумієш це. Друзі, а я до вас хочу звернутися зараз. Зараз буде цікавий дуже інсайт, який я отримав від правоохоронних органів як України, так і Європи. І це мене розірвало, тому буде це тут. Це не те, про що написав Віталій Глагола, хоча він теж знайшов, хто там їхав, це окрема історія. Я зараз про це говорю, але спочатку хочу звернутися до вас. Я тільки що подивився, ну це щось неймовірне. Вподобайок, щоб ви розуміли, трохи менше 20% від тих, хто дивиться. А чому ви не хочете підтримати канал? Ні, я розумію, що зараз величезна кількість людей з Офісу Президента сидить і дивиться. Вони не будуть підтримувати. Але давайте серйозно. Давайте так. Ті, хто готові підтримати канал і вдячні йому за те, що він висвітлює ці речі. Поставте зараз вподобайку. І, до речі, напишіть, звідки ви дивитеся. Я дякую. Пишуть Ялинка. Да, Ялинка все ще стоїть. Я бачу, що у нас тут Рівне, Калуш, Київ. Я бачу, що у нас тут Ірпінь. Я бачу, що у нас тут Київ знову. У нас Ніжин, у нас Суми, Житомир. Друзі, а що, більше нікого немає? Пишіть, звідки ви дивитесь, куди закинулась доля, де ви? Вознесенськ, Тернопіль, Київ завжди з вами, Одеса, Миколаївщина, Броварщина, Вроцлав, ну, Прага, Злата Прага. Пишіть, звідки ви дивитесь. Пишіть, це важливо. Ми вам дякуємо за це. Не забувайте ставити вподобайки. Ще не забувайте підписуватись, коментувати і поширювати відео. Це все важливо. Я дякую вам, що ви активні. Париж. Але це бомба. Париж і поряд з ним Борщагівка. Оце приємно. Оце коли так поряд Нетішин, Запоріжжя, Німеччина, Чернігів, Кривий Ріг, Чикаго, Запоріжжя, Люшнувате, Автономна Республіка Крим, вітаю, Франція, Вінниця. Є, от бачу, що активні, дякую. І змінилося, бачу, що адекватні люди є, почали ставити вподобайки. Дякую вам за те, що ви активні і не пасивні. А ще в описі цього відео є посилання на канал Олега Саакяна. Поки інші пишуть, він відповідає. Підпишіться теж, це варто, я вам раджу це зробити. Олеже, дивись, 7 громадян України, включаючи колишнього генерала секретної служби, заарештували у четвер за перевезення 40 мільйонів доларів, 35 мільйонів євро та 9 кілограмів золота з Австрії до України через Угорщину. У 2 броньованих автівках для перевезення грошей. Дивись, коли стало відомо, що серед затриманих інкасаторів у Будапешті екс-генерал СБУ Геннадій Кузнєцов, у мене з'явилася велика кількість запитань. Ні, ну це окрема історія. Те, що генерал підпрацьовує інкасатором, це, мабуть, новий рівень генерала, не знаю, це ти би скажи. Але
Раніше він очолював Центр спецоперації з боротьби з тероризмом СБУ. В службі до нього ставляться, скажімо так, з питаннями, але це точно незвичайна практика. На що звернули увагу представники правоохоронних і силових структур, як в Україні, так і на Заході? Що везли вони? Повторю ще раз: 35 мільйонів євро, 40 мільйонів доларів. І це може бути дійсно допомога одного банку іншому. Але тут найцікавіше. Везли 9 кілограм золота, і я зараз це продемонструю, щоб ви зрозуміли, як везли. От так. У злитках по кілограму 9 кіло золота. А тепер скажіть мені, будь ласка, друзі, от вони так. До речі, угорці погралися в цю гру, яку дуже люблять наші силові і правоохоронні органи. Але у нас так килимом розстилають, а там вони так навалили. Так от, скажіть мені, будь ласка, чи може хтось з вас зайти в банк і купити 1 кіло золота? 1 кілограм золота. Я запитую не просто, уявіть, що у вас є ці гроші. Уявіть, що вони у вас є. Чи можете ви купити, чи ні? Відповідь дали правоохоронці. Згідно закону України, це неможливо. У нас обмеження 100 тисяч гривень на купівлю за раз. Кілограм золота коштує 180 тисяч. І не гривень, доларів. 180 тисяч доларів. Тож, купити 1 кіло ви не можете. Завести такі злитки в Україну можна тільки з погодження голови Нацбанку пана Пишного. Ніхто більше це не погодить. Такі злитки можуть завозити тільки для ювелирів і більше ні для кого. Дуже хочеться побачити отих 9 ювелірів по кілограму золота, які купили. Дуже хочеться, особливо зараз. І це тільки початок. Чому? Тому що інформацію, яку сьогодні продали угорці, вона теж дуже цікава. Цього року через Угорщину до України було перевезено понад 900 мільйонів доларів підтримка банка. Може бути, відверто кажу. 420 мільйонів євро, теж саме банки надають валюту, але 146 кілограмів золотих слитків по кілограму. А оце найцікавіше. Українські правоохоронці чесно визнають, що це класична схема для відбілювання або відмивання грошей. А більше того, якщо ви зараз помоніторите, Олег знає цю історію теж, помоніторите просто обшуки останні НАБУ, СБУ, то знаходять там мільйони і 4 кілограма золота, 2 кілограма золота, 12 кілограм золота в кілограмових злитках. Сьогодні їх завозять по 180 тисяч, далі через деякі обмінні пункти, як мені вже пояснили, їх продають так. Саме в обмінному пункті ви можете купити цей кілограм. Більше ніяк. Схема, але вже не по 180 тисяч, а 220, 230, 240. В залежності, які у вас стосунки з тим, хто продає. От на цьому теж заробляється. Але ще раз, хто найбільший покупатель? У кого хто найбільший Покупець. Покупці, так. Да. Представники правоохоронних органів, прокурори, СБУшники, МВД, ДБР. Уявляєте? Ну і, звісно, інші представники, ті, яких не встигли ще спіймати на Міндічгейті, але там теж знаходили золото. До чого йде мова? Те, що ми бачимо, це елемент схеми по відмиванню грошей, відбілювання їх. 9 кілограм золота. Ще більше 140 завезли раніше. Фактично, завдяки інформації, яку надали угорцям, а надала їм одна дуже західна спецслужба, яка отримала цю інформацію і давно її тримала, фактично це і є схема. Євро і долари Україні повернуть, я впевнений. А от з золотом треба буде якось пояснювати. Бо 146, або скільки було, 149 кілограм золота по 180 тисяч доларів за цей рік. Ну, мені дуже цікаво подивитися на цих ювелірів. Я знаю, як уявляю, як ювеліри продають сьогодні просто на вагу свої вироби. Олеже, скажи мені, будь ласка, це буде мати наслідки цей кейс саме з золотом? І точно це звичайна практика, коли генерал СБУ супроводжує це золото? І що не так з цим тоді вантажем? От що скажеш? Ну, перш за все, з приводу золота дуже забавна історія, тому що дійсно для кого чому. Але
немає незаконності в самому ввезенні чи замовленні золота на міжнародному ринку, тому це жодним чином не виправдовує дії Угорщини. Але це ставить питання в нас всередині розібратися, про що це було взагалі, чому в таких кількостях золото їздить через кордон. Ну тобто, може дійсно Ні, золото необхідно для може чогось. їздити, але ж не по кілограму. Їх купують. Я сьогодні говорив з представниками Нацбанку. Відверто кажу тобі. Вони мені кажуть, ну от коли мені закинули цю інформацію, я пішов перевіряти. І мені кажуть, якщо б це було 5 грамів, 10 грамів, 20 грамів, ну це зрозуміло. Це для фізичних або юридичних осіб. Коли кілограм, тільки ювеліри можуть це викупити. Ну по закону, у нас же закон є. Обмеження Нацбанку про 100 тисяч гривень. Або це може бути золото. Підказка для тих, хто вийде це коментувати. Ні. Це не золото-валютні запаси. Це не вони. Ні. Золотовалютний так не їздить. Ну, це Ощадбанк був. Це для військово-промислового комплексу. Там використовуються рідкоземельні метали. Зокрема, в платах використовується золото. І це золото по злитку на кожні, ну не знаю, ладно. Оці всі злитки сумарно, це якраз ці 3000 ракет, які мали би бути. Це для них. А от тому, що злитки не завезли, ракет нема. Ладно, жарти жартома, але, звісно, це всередині треба розбиратися з тим, що це за золото і чому саме так воно катається. Угорщину це не виправдовує. Це теза номер раз. Номер два. З приводу генерала СБУ. Це точно не я маю коментувати, скажімо, і в мене недостатньо профільних знань для того, щоб взагалі це коментувати, наскільки це практика регулярна, нерегулярна. Мені це виглядає вкрай дивним. Назву це так. Як і, до речі, біографія цього генерала. Виглядає також достатньо своєрідною, м'яко кажучи. Але говорячи про те, чи міг там бути генерал, чи не міг там бути генерал, та Бог його знає. Знаєш, я знаю один випадок, не буду публічно говорити, коли можна було зустріти за приблизно подібною роботою міністра одного за таксистською роботою, замміністра, верніше, виконуючи обов'язки навіть міністра певний час. Як знаю одного генерала, якого можна було зустріти за дуже подібною до цієї роботою. Тому що життєві обставини такі у людей складалися. Там в одному випадку це одні обставини життєві, в іншому випадку це життєві обставини пов'язані з хворобою близької людини. Тощо тому я точно не візьмуся зараз шельмувати когось і казати, що значить, це точно якесь негідництво. Але це точно потребує коментувати, це точно потребує роз'яснення. Тому що інакше це зараз дає змогу Угорщині користуватися цими неоднозначностями, щоб відвернути увагу від головного. Це був абсолютно законний, абсолютно зареєстрований транзит інкасаторський через Угорщину, яких відбувалося ціла низка, про що вже і сама Угорщина сказала, що 900 мільйонів проїхало. І це офіційні гроші, офіційні. Так, і чому вони їздять? Угорщина сказала, чому через нас катають ці гроші? Та тому, що аеропорти в нас не працюють через вашого друга Путіна. Раніше все це відбувалося, інкасація банківська, авіаційними рейсами. Тому що не треба було гнати бусик через пів Європи, щоб банк замовляв валюту привозив, бо валюту ж ми не друкуємо в Україні. Ясно, що в рамках міжнародних транзакцій з України везеться валюта туди, звідтиля везеться сюди, коли є розрив між цифровими розрахунками, тому що відправили сюди гроші, відправили сюди, є така відмінна. Відбувається інкасація, довозиться, відвозиться, бо коли в обмінник в Україні йдуть купувати валюту, купують не якусь ефемерну валюту цифрову, а купують папірець. І цей папірець там має бути. І взагалі є один з моментів, у нас є речі, якими нам також варто пишатися, подекуди і самих себе хвалити. Одна з них – це якраз стандарт, який в нас в Нацбанку був випрацьований ще в 90-х роках, який дозволив пройти декілька революцій без втрат в валюті, серйозних стрибань і обвалу валюти національної. Під час помаранчевої революції це в перший раз врятувало буквально нашу економіку. Це те, що в Україні є на відсоток, не буду називати зараз який, він є прорахований, це стала одиниця, економетристи її знають, валюти національної, які може бути абсорбовані з ринку, тобто за які люди можуть піти і купити долари. От кожна бабуся за останні там пенсію отримала і пішла купити долари. Це лише відсоток від цієї надрукованої
грошової маси. І от в Україні колись глибоко в 90 було пораховано, що на оцей відсоток має бути живої фізичної валюти твердої в сховищах в Україні. І тоді під час помаранчевої революції просто почали підіймати зі сховищ фізичну валюту, тому що якби її замовляли отак от інкасаторами, навіть літаками, щоб долари зі Штатів привезти, це розрив декілька тижнів. Ну там в кращому випадку це тиждень, 10 днів, якщо там поза чергою якимось і так далі. Але щоб з Форт Нокса підняли, відправили в Україні отримали, все це офіційно то, що відбувається. Тому валюта фізична є. І оці інкасації – це нормальне явище Так, абсолютно, так, яке так. відбувається завжди. А Але, угорщина... вибач, але золото, воно вибивається з цієї історії. Дивись, я ж кажу про Та само валюту. собою, я ж кажу. Про валюту це підтримка банківська. Банківську підтримку ніхто не скасовував. Це завжди Два моменти, було. які Угорщина буде чіплятися. Це наявність золота слідками по кілограму, бо це ще й красиво виглядає. А друге, це генерал СБУ в охороні. І ясно, що це дві слабких історії, які дозволяють взяти і переключити увагу з головного на другорядне, для того, щоб зараз там тягати всю цю історію так, як необхідно Орбану. З приводу реклами, вибач, договорю. Для наших глядачів, які не почули, ні, це не золотовалютні запаси. Нацбанк так не возить, це по-перше. По-друге, ну, скажімо так, золотовалютні запаси інакше виглядають навіть, відверто, ну, щоб розуміти так, для остаточно. Ці кілограми, вони купуються в комерційних банках в Європі, і це нормально, це можна купити. Але ще раз кажу, в Україні вже більше 2 років їх використовують саме для відмивання грошей, а ще для зберігання. Бо золото дуже надійна така, скажімо, валюта, найкраща. І мало місця займає, ну, 180 тисяч, все ж таки уявіть собі. Тому величезна кількість сьогодні корупціонерів використовує золото для цього. І повірте, ті, хто повідомив угорцям про генерала і про золото, вони точно знали, про що йде мова. Дуже хочеться почути пояснення Нацбанку. Я впевнений, вони вже працюють, там креативщики є, там є блогери, всі працюють. Тільки генерал СБУ, ну, звісно, він просто намагався, ну, не було квитків на потяг, і тому він сів до цього інкасаторського бусика. Але ще раз кажу, якщо б це були по кілограму, але дрібні зливки, питання б не було ні в кого взагалі. Бо це якраз зрозуміло, навіщо банку. Кілограмові, от тут папандос. Зараз Нацбанк, який дає дозвіл на такі завози, повинен вийти і сказати, от у нас є от така кількість ювелірів, які купили за цей рік 140 кіло золота. Я, до речі, хочу дуже подивитися на цих ювелірів. Ну, всі захочуть подивитися. Бо ми ж уявляємо об'єми продажу золота в Україні сьогодні. І розуміємо, що такі об'єми у нас, ну, м'яко кажучи, сьогодні не реалізовані. А от злитки постійно конфіскуються у корупціонерів під час обшуків. Тому тут якраз все зрозуміло. І, до речі, мені зателефонував один з правоохоронців, сам, каже, о, ми ж такі на минулому тижні конфісковували. І я кажу, бінго, ти вгадав. Говорить, я не вгадав. У мене просто голова на плечах. І я вже більше, ніж 20 років жиру цей оперський хліб. І говорить, розбираюся, в чому справа. І тому от тут мені дуже цікаво, як буде викручуватися наша влада, бо пояснювати треба. Це не двушечка на Москву теж, зрозумійте. Ні, це намагання відмити, допомогти у відмиванні грошей. І це підписує Пишний, ще раз. І він добре розуміє, що відбувається. Він точно не ідіот. Тому хочеться почути, що це. І побачити той натовп ювелірів, які купують тоннами золота для того, щоб продати їх українцям. Вірю, от прям вірю. Тільки чому ж їх постійно конфіскують та правоохоронці? Вибач. Окей, я думаю, що ми по цій темі сказали вже все, що можна було. Так. Єдине, що я хотів додати для всіх, я хочу, щоб всі розуміли. Це вимагає комунікації з боку Нацбанку. Вони повинні будуть прокоментувати. Притом бажано, щоб вони зважили те, що будуть казати, бо мені вже відомо, що, ну скажімо так, фоточки – це тільки перший крок. Там ще є багато чого цікавого. Більше того, я ще раз впевнений, гроші нам видадуть. А от по золоту будуть питання.
Просто пояснити. І треба ж в Україні пояснити. Хоча у нас люблять мовчати і нічого не говорити. Давай відверто. Це теж у нас люблять. Але скажи мені, будь ласка, остання новина про Угорщину сьогодні, але 100% не остання в цьому місяці. Кремль відправляє політтехнологів і розвідку до Угорщини, щоб допомогти Орбану виграти. Це не жарт, це інформація, яка верифікована і підтверджена вже і ЗМІ, і європейськими. Притом європейці це розуміють. В Кремлі вивчили досвід Румунії, і Кремль готує втручання у парламентські вибори в Угорщині, що мають відбутися у квітні цього року. Мета – допомогти Орбану зберегти владу. Скажи мені, поставити крапку в цій історії. Чи може заява Зеленського бути елементом такої допомоги? До речі, Зеленський поїхав вже на схід, як я і казав, щоб інформаційно перебити негатив від скандалу. То чи йому перебити також питання? І чи вимушений він все ж таки буде повернутися до цього кейсу? Ну, перш за все, Зеленський їздить на різні території і час від часу прифронтові, тому я не думаю, що це прямо щоб перебити, хоча відволікти увагу, звісно, це явно так зараз буде використовуватись. І це не допоможе і не відволіче, тому що позиція засунути голову під подушку і бабайки не існує, в цьому випадку не працює, як і в багатьох інших. Тому якщо хтось там бачить можливість таким чином приключити увагу, маю засмутити їх. Ні, не вдасться. Але і не стверджую, що це засіб зараз переключення уваги. Номер 2. Теза з приводу російських політтехнологів. Тут ніякої новини, всі ці плюс-мінус розуміли, просто тепер тут є з доказами розслідування тощо, яке підтверджує ці дані. Ми з тобою минулої п'ятниці вже говорили про Угорщину, і я тоді сказав дуже обережну тезу з приводу того, що Орбан може грати на зрив виборів як таких. І що він буде, коли він почав говорити про те, що тоді ми говорили з тобою, що Брюссель і Київ оголосили війну Угорщині, то я тобі казав, що це може бути шлях і до провокацій далі, більшої включеності росіян в те, щоб влаштувати а-ля Рязанський цукор, тобто це можуть бути якісь імітації чи реальні теракти, це можуть бути реальні замахи, там знайдуть візитку Яроша в лапках, тобто прапор України, не знаю, декалог українського націоналіста, ще щось. Все це нас може чекати найближчий місяць-півтора. Треба ставитись до цього дуже серйозно. І російські політтехнологи і спецслужбісти – це, власне, про подібне. І те, що це варто очікувати. І є, скажімо, момент тут, який викликає особливе занепокоєння. Це те, що Україна в цьому випадку стає об'єктом для звинувачень. І те, що Зеленський саме так реагує на Орбана, прогнозовано достатньо, створює нашу вразливість. Тому тут і потрібно весь цей кейс закрити якомога швидше, якомога грамотніше і поміняти взагалі модель реагування. Бо не тільки про вибачитися, потрібно змінювати взагалі модель реагування. Інакше за наступний місяць-півтора нас просто будуть використовувати весь час як хлопчиків для биття, для того, щоб закривати свої питання всередині. А далі Орбан підійде до фінішу виборчої кампанії, залежить від того, як вона відбуватиметься, спрацюють ці провокації достатньо, чи не спрацюють достатньо, і далі він може сказати, дивіться, опозиція стверджує, що Росія втручалась в вибори. Я стверджую, що Україна втручалась в вибори з Брюсселем. Ми з ними сходимось на тому, що наші вибори стали об'єктом втручання зовні. Наче це не були вибори угорського народу. Відміняємо вибори. Вони зазнали маніпуляції втручання зовні. Румунський сценарій? Як в Румунії. Раз в Румунії це пройшло, то тепер, і пам'ятаєш, коли це було в Румунії зроблено, я сказав, що ще цей прецедент вихаркуватиме кров'ю і Румунія, і взагалі Європа. Це був стоп-кран, який було зірвано на повному ходу потяга. Так, він зупиниться. Але всі так попадають, позабиваються, і такі будуть наслідки потім, коли потяг почне рухатися, буде вилазити, що там надірвалося, там порвалося, там тепер є тріщини і буде далі ламатися. Орбан має змогу, на жаль, зачепитися за цей прецедент, сказати, ну от же Брюссель там сприйняв, а в нас тут вкрали вибори. Ми маємо захистити вибір угорського народу. І таким чином запустити цей фарс. Бо фарс має бути остаточний. І я певен, що Орбан буде грати цю партію до кінця. Він дуже досвідчений.
і дуже хитрий Так. політик. Він дуже недурний. От від слова зовсім не дурний. Дурні так довго не тримаються при владі, і такі імперії навколо себе не вибудовують різношарові, починаючи від медійного, завершуючи політикою, криміналом і так далі. Він Будь ласка, талановитий. він в ЄС, в НАТО і одночасно сателіт Кремля і партнер Китаю. Ти розумієш, уявляєш собі, наскільки хитра і прагматична особа? Абсолютно. Тому і цинічна. Я би не Так. виключав, що він і зараз може грати ультрацинічно. Недооцінювати Орбана не можна. І давати волю емоціям з Орбаном так само. Бо він цинічно скористається цим. Настільки цинічно, наскільки навіть уявити не вдасться людині, яка не є такою за своїм характером і темпераментом. Дивись, в мене є один острах відвертно, чого я боюся. Я кажу це публічно. Я вважаю, що український МЗС повинен виходити з цим публічну площину. Уяви собі, що буде, коли росіяни, яких відправили на Угорщину, знайдуть якогось дурня з українським паспортом, який за 100 тисяч віртуальних доларів, пам'ятаєш, як та дура, якої пообіцяли 60 тисяч гривень за те, що вона підірве поліцейських. Нічого не сплатили, а вбила дівчину поліцейську. І от уяви, якщо він погодиться за ці 100 тисяч вистрілити в Орбана. Йому навіть можуть не дати вистрілити і героїчно схоплять в останній момент, щоб не було так, як з Фіцо. Але потім знайдуть схрон зброєю, і там будуть портрети, наприклад, Бандери, Залужного, Зеленського, Порошенка, я не знаю, Саакяна, кого завгодно. І ти уявляєш собі ситуацію після цього взагалі? Ну, ти ж розумієш, як це будуть розігруватися. Цукерку Рошен завернуту в партквиток Слуги народу. 100%. Я вважаю, що про це треба сьогодні публічно, гучно, на офіційному рівні говорити про те, що загроза такої провокації існує. Більше того, проводить ще аналогії якраз з Словаччиною, де дуже схожа ситуація була. Абсолютно. Ні, а тут для нас ситуація, на жаль, достатньо складна по Угорщині і по Європі в цілому. Якщо в ЄС не змінять модель реагування на подібні історії, бо з Орбаном просто сиділи і перечікували. Ну окей, зараз реально, тепер вже останній місяць, півтора тут залишилися, треба перечекати. Але до того треба було реагувати. Але завтра, може, в Болгарії там вибори в травні, а бути ситуація кризова. Може бути в інших державах кризова. Власне, так ми Фіцо вже отримали в цій же моделі. Коли ЄС не змінили модель прийняття рішення, тепер можна маніпулювати в різні боки. І Орбан зараз заблокував, хоча до цього політичну згоду давав. І він це говорив. І по дружбі. Ну, як на мене, треба було грати не впираючись рогом, а грати гнучко. Ну, навіщо взагалі ставати в геополітичній конструкції, особливо коли ми залежні від чогось, в позу? Поза – це завжди дурна позиція, якщо ми говоримо про політику, а тим паче, якщо ми говоримо про геополітику. Треба демонструвати свої принципи, треба демонструвати свою рішучість, але при цьому завжди залишати поле маневра як опоненту, бо географію не змінити, нам з Угорщиною жити поруч. І ми живемо давно з ними поруч, і жити нам ще з ними поруч. Тому заганяти просто в конструкції, коли «а ви нас образили, ми образимось», ну це дитинство. Ну так дорослі люди себе не ведуть, не те, що дорослі держави так себе не ведуть. І ЄСу потрібно також випрацьовувати механізми для того, щоб приймати рішення, наприклад, кваліфікованою більшістю, або абсолютною більшістю мінус там 2 голоси, або певні формули приймати, вони існують, випрацьовані вже в світі давним-давно, для того, щоб не давати змоги і права зловживати правом вето, щоб воно не блокувало процеси в безпековій сфері, в сфері розширення, в інших, які є екстенційними для будь-якого союзу. Бо інакше ця забюрократизованість стає слабкістю. Погоджуюсь з тобою, вважаю, що зараз важливо президенту швидко все ж таки відреагувати. Я знаю, що вони хочуть, я вже говорив з деякими там розумними людьми, які кажуть, що Зеленський обрав для себе варіант, буде знову мовчати і чекати. Ну, улюблена історія, улюблена, не відповідати. І не розуміючи, що це хибно. Він вважає, що може чимось перебити, щось трапиться,
Або що ще, він не розуміє, що Орбан це не відпустить і буде в це грати до кінця. Він буде гатити в цю тему до тої пори, поки не закінчаться вибори. Коли закінчаться вибори, я впевнений, це просто виключиться. Просто миттєво. Що? Все, проїхали. Далі все буде інакше. Але Зеленський так і залишається шоуменом, на жаль, навіть після 7 років на посаді він так і не зрозумів, як працює політична вся ця конструкція. На жаль, це страшна ситуація для України в першу чергу. Але дивись, у нас же не тільки ця проблема, у нас ще є війна в Іраку, яка позначається на війні в Україні і впливає, до речі, на обидві сторони. Як Ірані. Що? Ой, в Ірані. В Ірані. Щас... В Іраку ще ні, але є ризики. Там Ні, не треба. От там, почекай, нам вистачає Ірану, там хоч курди не почали. Але скажи, будь ласка, це впливає як на окупаційну армію Росії, так і на наші сили оборони України. Чи зменшаться обсяги, як ти вважаєш, військової і фінансової допомоги нашій країні від країн-партнерів? Мова не тільки про Сполучені Штати, я правильно зараз артикулюю. І враховуючи, що світові ціни на нафту зростуть, а це дасть можливість Росії більше зробити, то це вирішить фінансові проблеми Рашки, чи це зростання буде короткостроковим? І останнє. Як ти вважаєш, Україна зараз тему Перської затоки взагалі відіграє нормально чи можна краще? Перше, завжди можна краще, а в цьому випадку так взагалі можна краще. Бо нас не сказати, що велике поле можливостей, але воно є. І не тільки по дроновій тематиці, тут якраз плюс-мінус Україна відіграє цю тему. Хоча мені те, що системності інколи не вистачає в заявах, але окрім заяв є реальні кроки. По реальним крокам, по дронам тут відіграється. Але не дронами єдиними. І взагалі вся ця ситуація, вона могла би дати Україні, ну, верніше, Україна могла би скористатися нею краще для в цілому дипломатичних зусиль, в тому числі не публічних дипломатичних зусиль на різних напрямках. Для покращення відносин з країнами Перської затоки, не в розрізі хороші погані, а в розрізі насичення цього двостороннім порядком денним, конкретними ініціативами, проектами тощо. По Ізраїлю це відкриває для нас також певні можливості, хоча з Ізраїлем все достатньо складно, оскільки і ми, і Ізраїль не маємо ніяких вже романтизованих, не знаю правильніше сказати, поглядів один на одного. А у нас і голосування в Генасамблеї ООН є полем, скажімо, висловлення один одному не дуже, ну, як би так сказати, комплементарної позиції, особливо коли Ізраїль останнім часом солідаризується зі Сполученими Штатами, де вони підігрують Росії. Ізраїль довгий час для себе мінімізовував ризики ірансько-російські за рахунок збереження відносин з Росією. Але тим не менш, принаймні на непублічному треку зараз вже активізувалася певна співпраця з Ізраїлем і Україною, і цим треба скористатися, і треба налагодити конструктивні відносини. Тим паче, що в нас достатньо хороший заділ, і в нас немає недружніх відносин з Ізраїлем. У нас немає особливо розвинутих партнерських, але і недружніх, або там ворогуючих, або неприхильних відносин у нас немає. У нас все нормально, плюс-мінус в цьому. Тож тут потрібно було б скористатися. Говорячи про наслідки цього протистояння, то стратегічно Україна виграє за рахунок того, що програє Росія від цього. Але на горизонті короткочасовому для нас ціла низка викликів. І це навіть не те, що там зброю не будуть постачати. Те, що можемо без систем протиповітряної оборони залишитися, мається на увазі ракету для Петріотів, це боляче, дуже боляче для нас. Але є інші засоби, якими можна компенсувати частково це питання. Асиметрично, не стріли відбиваючи, а лучника. Це і ракети для повітряного базування, це багато чого, чим можна знищувати установки. Те, що нам не готові надавати через політико-психологічні причини, назвемо це так. Зараз якраз ситуація на Близькому Сході могла би бути додатковим аргументом для того, щоб правильні конструкції розіграти і добитися постачання того, чого нам не вдавалося добитися раніше. Саме на тлі того, що Росія союзник Ірану, і ви бачите, яку роль Росія займає по Близькому Сходу зараз. А з іншого боку, от ракети для Петріотів і там закінчуються, і в нас закінчуються. Тож треба переходити до інших засобів, в тому числі, щоб не опинитися на розтяжки, а куди відправляти, сюди чи туди, і щоб це не порвало по швам
інтереси Європи, інтерес Сполучених Штатів в частині протиповітряної оборони. Бо тут європейська безпека, а там персько-заточна безпека, яка також для Сполучених Штатів вкрай важлива і важливіша навіть ніж східноєвропейська. А от східноєвропейська для Європи дуже важлива. Тож тут також не було би щастя, Дагури може допомогти, якщо правильно це розіграти. Але от в частині ціни на нафту тут ситуація, мені здається, гірша, бо ми тотально залежні від міжнародних цін на нафту і від локального європейського дефіциту нафти або навпаки профіциту. Тощо ми від цього ринку дуже залежні, бо в нас немає зараз можливості диверсифікуватися. Ми, по-перше, тягнемо нафту тільки з окремо взятих країн, і в нас немає альтернативних шляхів. По-друге, в нас немає сховищ в країні достатньої кількості і достатніх об'ємів, бо вони атакуються Росією. Навіть ті, які є, їх не наливають, бо російська ракета одразу прилетить, як тільки вони будуть заповнені. Тому в нас немає змоги мати запас нафтопродуктів для балансування цін з горизонтом там в місяць, 30 днів або в 90 днів, 3 місяці. Ми фактично живемо від закупки до закупки і ледь не одразу з НПЗ або з нафтобаз в сусідніх країнах, там в умовній Румунії, умовній Польщі, нафта поступає на заправні станції. Тому ми дуже залежні від коливання ціни на нафту. А в нас танки також не Святим Духом все-таки заправляються, як і літаки, як і все інше. І посівна на носі. Тому вже не говориш про те, що в нас логістика зараз здебільшого в країні забезпечується саме автотранспортом. Тому ми дуже залежні від цього. І тут асиметричний удар. Росія не стільки виграє від зростання цін на нафту. Ніхто не буде переорієнтовувати масові тотально закупки на російську нафту, коли за буквально місяць ситуація стабілізується. Так, ціна ще не впаде так низько, як була, але вона плюс-мінус стабілізується і відкатиться назад. Силу, як ну не буду зараз розкривати чому, але плюс-мінус горизонт десь місяць-півтора цього. Це не на півроку, наприклад, цей дощ саме в розрізі нафти. Хоча саме протистояння воно може в інших формах протривати і навіть довше. Тому російська нафта зараз не зайде на ринок тотально замінювати з Перської затоки. Тим паче, що там різні марки цієї нафти. Тим паче, що російська нафта не перестає бути токсичною. Санкції діють, Бельгія не так давно на тлі вже протистояння в Перській затоці заарештовували російський корабель. Знижки у росіян будуть вибивати такі самі і навіть більше, ніж були. Тому що росіян зараз баражує цих танкерів уйма просто в Світовому океані, наповнених російською нафтою, тому що і нікуди дівати, і тому що ну нікуди її зберігати на території Росії вже. Танкери фактично просто як плавуча нафтобаза зараз баражують. Її треба зливати, і це чудово розуміють. Тому Сполучені Штати й дали дозвіл Індії на 30 днів всього, і саме для того, щоб з танкерів закуповувати нафту, не нову, яка буде відвантажуватись. Тут також є своя специфіка. Звісно, це відслідкувати ну можна. Я не думаю, що хтось там буде сильно відслідковувати, але і не сильно знадобиться. Тому що росіян реально на танкерах цієї нафти купа. Її треба кудись зливати, інакше вони будуть далі баражувати. Тому для Росії виграші тут не особливі. Більше психологічно-пропагандистські виграші зараз. А от для України, звісно, це може вдарити по кишені, бо більша ціна на нафтопродукти – це більша ціна посівної, це більша ціна продуктів на поличках, це більша ціна всього, включаючи нашої оборонки. А щоб туди гроші направити, треба десь їх забрати. Тобто, якщо танк заправити на 20% стає дорожче, то відповідно в нього або на 20% менше снарядів буде, або чогось іншого має бути на певний відсоток менше. Друзі, я дякую, що ви дивитесь. До речі, нас зараз дивиться персональний фанат Олега Саакяна, Джон Великий. Він пише: Саакян веде пізні стріми 2 рази на тиждень, де відповідає на питання учасників чату, а Береза цього не робить. Правильно, у Берези є свій підхід і своя програма, у Саакяна своя. В мене є раз там на місяць, я роблю програму, коли я відповідаю на питання. Це моноефір. А завжди запрошую гостя, і ми з ним дискутуємо. Тому тут трохи інакше. Тут не відповіді, скажімо, глядачам, а відповіді, які поставлені заздалегідь. Але якщо питання цікаві і, скажімо, неочікувані або уточнюючі, то давайте не маніпулювати. Бо я за це баню теж. Ні, я відповідаю. Олеже, скажи, будь ласка, останнє запитання, яке я хочу тобі поставити, але спочатку, друзі, доставте ці вподобайки, коментарі, поширення. Напишіть, що ви думаєте з цього приводу. І, до речі,
в мене зараз запитання буде, але я спочатку поставлю його, а потім хочу вашу відповідь. Вашу, до того, як Олег скаже. Дивись, слуги зараз не голосують УВР за законопроекти МВФ. І не лише за ці. Взагалі, відверто йдуть торги. Вони торгуються за свою безпеку і про це пишуть ЗМІ. Часто наводять цитату з інтерв'ю нардепки «Слуги народу» Василевської Смаглюк про те, що депутати пропрезидентської фракції часто не хочуть голосувати, вимагаючи знизити до них увагу від НАБУ. Зараз вже 41 депутат з фракції є фігурантом проваджень антикорупційних органів. Скажи, будь ласка, фактично це шантаж. Шантаж злочинців. І це злочинці з президентської фракції шантажують країну. Якщо нас будуть переслідувати за корупційні злочини, то ми не будемо голосувати. І до чого може дійти подібний шантаж? Бо мені здається, що вони самі можуть надати Зеленському можливість ввести президентське правління. Я розумію, що це буде взагалі поза законом, але те, що вони роблять, це на голову не налазить. Це злочинці, яких спіймали на тому, що вони крали, зараз вимагають їх не карати, бо інакше вони будуть мстити державі, не будуть голосувати. От тут в мене запитання. Вони що, остаточно поплавалися? Ну так. По-моєму, все дуже зрозуміло. Значна частина з них реально поплавилася. Причому поплавилася від багатьох факторів, в тому числі замкнутого простору, в якому вони опинилися. Тому що вони та йшли бути великими і могучими депутатами, а в результаті вони сидять, кнопки давлять. Тому що знецінили статус депутата, по-перше, по-друге, обмільчали самі депутати, по-третє, рівень питань, яким їм дають простір, також низький. Ну, коротше, по купі всіх параметрів так трапилося. І нині мені просто нічого додати, окрім того, що окей, їх не будуть чіпати. Ну, от як вони собі це уявляють? Зараз їх не будуть чіпати, добре. Вони перестають бути депутатами. Всі пачки погонять на, як мінімум, в залу судового засідання. Тому що там по багатьом 100% все документується, і потім будуть наздоганяти, тим паче, що таких дрібних персонажів наздоганяти буде легко. Прізвище їх все одно мало хто пам'ятає, а звучати буде круто. Посадили чого депутата народного. Те, що ніхто навіть не знав, як його або її звати, як виглядає, ну так і Бог з ним. Їх будуть просто пачками і оптом. Посадив 3-го, 4-го на додачу отримав саджати. Тому що на них буде легко робити статистику. І якщо він думає, що зараз може там, не знаю, добігти до посольства і сказати, ай-яй-яй, щоб НАБУ на нас не сиділо, там не записувало наплівки, не відкривало, ну окей, зроблять вигляд, що немає нічого. А не красти вони не пробували? Повернуться в них. А не красти вони не пробували? Ну так, спробувати. Ну, дивись, для того, щоб в мене не було конфліктів з НАБУ, це ж складно. я займався корупцією. Це складно. Чому складно? Ні. Я не займався корупцією, і в мене немає проблем з НАБУ. Але я знаю 100%, якщо б я займався, в мене були проблеми не лише з НАБУ, а з цією владою, яка б намагалась мене дігнати і 100%, щоб мене розчавити. Це зрозуміло. І чому я такий, як ми кажуть, це ж мені слуга сказав, ти ж пам'ятаєш цю історію. Вам легко, ви ні в чому не замазані. Це ж пам'ятаєш цю історію. От я розумію, що для них це здається чимось дивним. Але ні, в тому парламенті були, не лише я, були депутати, які прийшли займатися політикою. І нас було багато, декілька десятків. Я вважаю, це багато. І, на жаль, народ вирішив, що влада потрібна інша. Це рішення народу. Але ще раз кажу, обрали. До речі, тут пишуть запросити Кривоноса. На завтра я запланував стрім з Кривоносом, а в неділю буде взагалі неймовірний стрім. Буде Герой України, легенда українських Збройних сил Дмитро Кащенко, позивний Кащей. Полковник, людина, яка воювала, мабуть, на всіх гарячих напрямках. І це буде перше його інтерв'ю таке, тому дуже раджу у неділю о 19-ту, а в суботу о 19-ту буде Кривонос, сподіваюся. Тому це окремо. Але до тебе останнє запитання з цього питання. Скажи, будь ласка, а що може їх, не знаю, я не хочу заспокоїти, але примусити схаменитися? Дійсно, що може примусити? Я не знаю, може, мені здавалося, що після Гунька, якого посадили, треба припинити займатися схемами. Але ні, мені кажуть, що нові підозри готуються по нових елементах. Це взагалі треш. Невиліковні. Я скажу, що і зараз там є пару десятків адекватних абсолютно народних депутатів, реально гідних людей.
Менше, Але менше. ні, в різних фракціях, якщо ти візьмеш Ні, сумарно, я кажу про я президентську фракцію. Ні, я кажу про президентську фракцію. ну президентські, ну я не знаю, я там може назву з десяток, може. Менше. А, Повір, от я назву десь. менше, але там є. Гаразд, так все ж таки, як їх можна повернути до тями? Та ніяк ти їх не повернеш. Це Ну безнадійно. слухай, Все, це безнадійно. ну а як ти їх повернеш? По-перше, вони мають розчаруватися в тому, що неможливо домовитись. А якщо навіть домовились, вони не буде гарантії, що їх не кинуть. Ну тобто, раз, два. Частина з тих, хто накрався до того, вже що би зараз не робили, вони вже накралися, задокументовано. Ну тобто, а ті, хто накралися раніше і продовжують красти, думають, що треба наскердавати якомога побільше, тому що треба буде всім пороздавати, відкупитися. Може, хтось з них і відкупиться, до речі. Комусь може і вдасться кудись лахнути, просто настільки накрадуть, що можна буде всім роздати і просто, не знаю, як в американських фільмах, переходити кордон, розкидаючи долари, щоб всі їх хапали і в цей момент встигнути пробігти там. Просто, не знаю, мільйон сюди доларів, мільйон сюди на вітер із серії, щось подібне. Але в реальності, ну ніяк. Ну поки не буде незалежного суду в країні, поки не буде невідворотності покарання як норми, з неї буде виключення. Завжди будуть якісь негідники. Ми Орбана зараз обговорювали, ну, із серії. Там, да? Тобто ми ж розуміємо чудово, що це такий самий клієнт, яких в нас купа мав би бути. Але от, ну тому що завжди є виключення, завжди є якась елітарна корупція, завжди є якісь... Але принаймні в своїй великій масі має бути розуміння, що так, 1 із 10 вислизнув, а не 1 з 10 посадили, а 9 з 10 вислизнули. Так воно не працює. Ну, подивимось, сподіваюся, що все ж таки ми дочекаємось якихось змін, дуже хочеться. І ти знаєш, мені на днях один військовий експерт сказав, поки всі чекають на Деголя, ці можуть догратися, що дочекаються Аугуста Піночета. Оце, до речі, дуже цікава історія. Треба ж трохи прораховувати наперед. Олеже, дякую тобі за сьогоднішнє спілкування, за сьогоднішній ефір. Як завжди за збалансовані твої відповіді і за дискусію, яку ти підтримуєш. Дякую тобі і до зустрічі у наступний тиждень. Па-па. На все добре, бувай. Ой, вибачте, так буває. Друзі, я хочу подякувати вам за те, що ви дивилися сьогодні ефір. Я сподіваюся, що ви вже проявили свою активність. Але до чого я хочу звернути увагу? Дивіться, останнім часом величезна кількість інформаційних каналів почали розповсюджувати відверту маячню. Особливо, коли це має відношення до нашої влади. Я поясню про що. От правильно він нагнув Орбана. А що, варто було його терпіти? Ніхто не повинен нікого терпіти. Але інтереси держави повинні бути задоволені. Більше того, будь-які дії повинні мати наслідки і результат. Позитивний результат і потрібні наслідки країні. Чи стали ми ближче до отримання кредиту? Ні. Чи наблизилися ми до того, щоб розблокувати євроінтеграцію? Ні. Тому все це не приносить потрібного нам результату. Ну і, до речі, краще б на кордоні припинили б контрабанду контрафактних сигарет до Угорщини, ну а звідти алкоголь до України. А то щось контрабандисти кажуть, все йде і далі. А тут бачимо, що у когось війна війною, конфлікти конфліктами, а контрабанда рухається. Цікаво, як так може бути? І хто на неї сидить? І хто її контролює? Цікаво. Так? От про це поговоримо в іншим разом. А зараз дякую, що дивилися, дякую, що підписалися, поставили вподобайку, прокоментували, поширили відео. Дякую, що були активні, а не пасивні. І, до речі, дякую, що ви з каналу. Окрема подяка за те, що підтримуєте ЗСУ, за те, що донатите на ЗСУ, допомагаєте ЗСУ і приєднуєтеся до ЗСУ. Бо ЗСУ – це є єдина сила, яка є запорукою того, що Україна є майбутнє. Є ЗСУ, є майбутнє. Не буде ЗСУ, не буде наше майбутнє. України не буде. Тому гуртуємося всі навколо інтересів ЗСУ. От тоді справді все буде Україна, а України буде майбутнє. Дякую вам. Па-па.